З початком повномасштабного вторгнення Росії збільшився обсяг роботи при оформленні грошової допомоги захисникам України. На Миколаївщині цим процесом опікується сектор соціальних виплат обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Наші журналісти поспілкувалися з працівниками відділу, аби з'ясувати, які завдання вони виконують та які проблеми їх хвилюють. Подробиці далі. Згідно чинного законодавства України, особи, звільнені з військової служби та члени їх сімей, мають право на отримання пенсій та в деяких випадках одноразової грошової допомоги. Оформленням необхідних документів на Миколаївщині займається відділ оформлення допомог, військових пенсій та пільг обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Заступник начальника сектору соцвиплат підполковник Вікторія Іванова розповідає, з початком повномасштабного вторгнення об'єм роботи відділу суттєво збільшився. Якщо брати, наприклад, 21-й рік ми призначали пенсії, десь близько 190-200 пенсій за рік. Якщо брати 2022, 2023 і саме 2024 роки, то, наприклад, за 2023 рік ми призначили більше 1000 пенсій, тобто в рази збільшилося. Наразі в Україні існує три види пенсій для військовослужбовців – за вислугою років, по інвалідності та в разі втрати годувальника, яку утримує родина. Також у разі набуття інвалідності або загибелі захисника передбачена одноразова грошова виплата. Розміри виплати залежать від того, яку інвалідність отримав, групу інвалідності отримав військовослужбовець. У разі смерті військовослужбовця – також залежить, чи смерть пов'язана з проходженням військової служби, чи смерть пов'язана з виконанням, чи захистом батьківщини. Під час дії військового стану діє постанова Кабінету міністрів 168, якою передбачається отримання одноразової грошової допомоги у розмірі 15 мільйонів. Для отримання матеріальної допомоги існує чіткий алгоритм дій. До прикладу, у випадку загибелі захисника під час виконання бойових завдань, члени його родини при сповіщенні від ТЦК за місцем прописки мають звернутися до особи, яка займається соціальною роботою в РТЦК. Особи РТЦК роблять офіційні запити на документи, які є підставою для отримання пенсії, одноразової грошової допомоги або пільг. Отримують з військової частини документи, дооформлюють їх вже особистими документами заявників та передають на розгляд до Миколаївського ОТЦК. Миколаївський ОТЦК дооформлює шляхом доступу до реєстрів. Ми вже дооформлюємо на всіх членів сім'ї, які мають право за законом, і направляємо на розгляд комісії Міністерства оборони по розгляду матеріалів з визначення одноразової грошової допомоги та виплати. Під час роботи сектору соцвиплат доводиться тісно контактувати з цивільними установами, зокрема з Пенсійним фондом України. Ми готуємо документи для призначення пенсії, їм направляємо документи, а вони розглядають і призначають пенсію, і розміри пенсії, визначають взагалі-то право, визначають Пенсійний фонд. Якщо виникають деякі питання у Пенсійного фонду, ми швидко вирішуємо в телефонному режимі, не затримуючи, оформлюємо документи, долучаємо до основного пакету документів і затримок у нас немає по оформленню пенсії. У ТЦК наголошують, орган не є безпосереднім розпорядником коштів, а лише надає необхідний процедурний супровід. Кошти розподіляються в порядку черговості надходження документів на розгляд комісії Міністерства оборони України з розгляду питань, пов'язаних з призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.